Прогулюючись парком, ви помічаєте миловидний камінь, казкові дерева та інші дрібниці, що викликають ніжні та романтичні відчуття. Це місце автор задумав як територію кохання. Деінде відкриється патріотичний краєвид, а пейзаж над берегом річки нагадуватиме про друзів. Дерева, рослини, водойми і альтанки ірландець Діонісій Міклер гармонійно поєднував у мистецькі твори. Його парки тішитимуть декілька поколінь і виконають сольні партії у композиціях художника Наполеона Орди. Архітектор Бургіньон створив план, щоб зафіксувати надзвичайну красу Рівного. Ці митці-іноземці проживали або гостювали у нашому регіоні. Автори тих парків були надзвичайними фахівцями, котрі, поєднуючи глибокі знання із ботаніки, біології, архітектури, писали нариси, що самостійно складалися роками або десятиліттями у пейзажі. Ті живі картини викликали різні емоції у людей 200 років тому, ще до епохи 3D-індустрії. Парки, які складалися завжди декількох частин і які своїм середовищем мали впливати на емоційний стан людини. В окремих частинах парку можна було зустріти якісь певні камені, руїни романтичні або альтанки, які мали символічне значення, які символізували дружбу, любов, відданість, патріотизм і так далі. Тобто ці парки були дуже складними за своєю планувальною структурою, але в той же час несли досить такий глибокий зміст, який закладався творцями парку і, звичайно, тими, хто фінансував закладення цих парків, що було дуже важливим. На початок 19 століття на Волині вже існувало декілька таких творінь. Нові імпульси в мистецтві та моді швидко потрапляли із Заходу на Схід Європи завдяки розвиненій комунікації. Автором парків був Діонісій Міклер. 15 серпня 1762 року в ірландській сім'ї Джона Маклера народився хлопчик, якого назвали Деніс. Друге ім'я він отримає пізніше, коли потрапить до Польщі. Діонісій любитиме свою роботу, яка відволікала від сумного життя. Освіту юнак здобуває спочатку у Дублінському університеті, а пізніше у Лондоні. Тут Деніс познайомиться з Ізабелою Чарториською. Вона захоплювалася англійськими парками та хотіла привести традицію до Польщі. Деніс Міклер прийме запрошення, адже сподівається побачити батька. Однак вони розминуться. У Варшаві садівник облаштує перший англійський парк, виконаний у вільному стилі. Якось до помешкання Міклера приїхала карета. Магдалена Любомирська запросила ірландського садівника на аудієнцію. Молода і приваблива пані запропонувала облаштувати парк у Дубно. У Дубно Міклер їде на деякий час, щоб створити парк, а потім повернутися додому. Він навіть не підозрює, що проведе більшу частину довгого життя, знайде близьких друзів і помре саме тут. На місці сучасної райлікарні нині не залишилося й сліду від Міклерівської Палестини. Над проєктом парку ірландець працює у часи активного протистояння між Росією та Польщею. Поруч маєтку Любомирських відбуваються сутички між військовими, що двічі загрожували творінню садівника. Однак парк залишиться неушкодженим і дивуватиме красою гостей та друзів знатних паничів. Після Дубнівської Палестини Міклера запрошують працювати до Мізоча. На той час власником Мізоча був генерал Криштоф Кервінський, близький друг Ізабели Чарториської. У процесі роботи Міклер потоваришує із замовником, а біля озера ось на цьому гроті з'явиться надпис. Цей камінь закладений тут Ізабелою Чарториською 15 серпня 1805 року. Ця пам'ятка створена на знак подяки і дружби. Того дня Діонісій святкував день народження. Він складається з трьох терас. Ми зараз знаходимося на найнижчій терасі. На найвищій терасі був тоді палац, знаходився. Парк має північну і південну сторону. Ми зараз також знаходимося на північній стороні цього парку. Поєднувалися південна і північна сторона дорогою-дамбою, яка проходила через річку Стубелку. Річку Стубелку зробили дві дамби. Тут біля нас верхня дамба, далі нижня дамба. От, і таким чином получився такий ставок, через який був міст дорога, що з'єднував дві частини парку. Північна частина у формі підйому – це штучний насип.
Відомо, що при створенні деяких парків, зокрема у Кривині біля Дубна, використовувалася праця турецьких військовополонених. Напевне, вони і звозили землю довкола палацу генерала Карвінського. Донині вціліли залишки тодішньої оранжереї та стіни, що захищали від вітру. Тут росли персики, барбарис, поєднувалися декоративні та фруктові дерева. На той час у Рівному також був парк з оранжереєю і навіть штучний вулкан. Донині вціліли його креслення. 20- і 30-річні дерева на акварелях Бургіньйона вказують на приблизний час створення парку – середина 18 століття. Тодішній господар міста Станіслав Любомирський будує надзвичайно дорогу резиденцію, з утриманням якої вже син матиме проблеми, а внук через скруту залишить взагалі. Перелік архітектурних смаколиків включає декілька китайських елементів. В першу чергу варто зупинити увагу на цьому китайському храмові, що знаходиться поруч з палацом, тому закономірно є одним з головних об'єктів комплексу. В парку також є китайський міст. Східна екзотика у вигляді будівель, а також предметів побуту була дуже популярною серед тодішньої аристократії. Просвітництво тим то й було характерне, що воно відкривало масі людей, і не лише аристократія, і таким якась середньому, там, ну, умовно кажучи, класу, да? Розкривала здобутки світової культури давно минулих століть і навіть тисячоліть. Комунікація, яка налагоджувалася поступово між континентами, між країнами, призводила до того, що було часто дуже таким прийнятим замилування іншими культурами. В іншій частині комплексу знаходиться готичний храм, що декларує інтерес до середньовіччя. А ось штучна руїна, що наголошувала на старовині і відповідно на значенні минулого в житті людей. Об'єкт під назвою «Фазанарня» демонстрував один із різновидів князівського господарства. Неподалік хаотичні насадження дерев, відокремлені штучними каналами разом з характерним мостиком, відтворювали атмосферу англійського пейзажного парку. На самому парку, там трохи далі, там вигадна пагода. Це вже інший трошки елемент, тому що вона насправді на рисунку не пагода є, а мінарет. Виглядає як мінарет. То це зацікавлення вже якоюсь культурою і південною, там мусульманською, можливо, і так далі. Тобто оці всі об'єкти, які там тимчасовий вівтар, готичний храмик і так далі, всі ці об'єкти, все це наповнення, воно пов'язувало в одне ціле якусь таку певну систему культурних цінностей тієї доби і зацікавлень тієї доби, на що орієнтувалася аристократія. Цей штучний насип візуалізовує італійський вулкан Везувій – єдиний діючий вулкан Європи, що здобув слави, знищивши римські міста у 79-му році нашої ери. Гуляючи парком, гості Любомирських потрапляють у багатогранний світ емоцій. У певних його закутках очевидці захоплюються красою, десь сумують, десь мріють про кохання, а десь переносяться у часі та просторі. Все наживо, без 3D-окуляр і системи Dolby Surround. На жаль, про автора цього дива мистецтва невідомо нічого. Палац звідусіль оточує велика кількість води, утворена внаслідок штучних дамб, одна з яких розташовувалася у районі сучасного Свято-Воскресенського собору. До палацу ведуть два пафосних мости, у тому числі розвідний. Крім того, позаду палацу розташована купальня, озеро в озері, так званий басейн. Водна гладь Рівненського комплексу – одна із найголовніших його візуальних смаковинок. Через декілька десятиліть Наполеон Орда, який подорожуватиме просторами колишньої Речі Посполитої, намалює палац Любомирських. Загалом митець створить 177 творів, на яких зображено архітектурні пейзажі України. Для цих творів характерна цільна композиція, відсутність штампів. Вони не спотворюють реальність в ім'я краси, що вимагало тривалої підготовки. Фахівці визначили, що деяка фальсифікація відбувалася під час створення гравюр або літографій. Якщо взяти конкретний приклад, то треба згадати
наш Корецький замок. Да? Всі знають руїну ту, яка стоїть, і там є башта така в'їзна. Да? Коли ми на неї дивимося, ми чітко бачимо, що це є паралепіпед. Але якщо ми подивимося на літографію, зроблену по акварелі Орди, то ми побачимо, що літограф замість чотиригранної зробив її восьмигранною. І це є фальшування. Наполеон Орда рідко зображає людей, яких, певно, вважає незначними одиницями в часі. Вони швидко зникнуть, в той час як архітектура символізує повну стабільність і тривалість. Найбільшими ця цікавить палацове та маєткове зодчество. На малюнку із зображенням палацу Любомирських у Рівному митець поєднав архітектуру та скульптуру. Наступними у переліку йдуть культові споруди, з-поміж яких найбільше католицьких, але є й також православні храми. Ось таким побачив художник Дубровицький костел. Поляк-патріот ставив за мету неупереджено передати нашарування культур та релігій в одному регіоні протягом століть. Тому величаві маєтки польських панів нерідко виявляються поруч з малими старенькими хатками простолюдинів. Це не просто фіксація об'єкту, а це маленька така романтична оповідь про той чи інший об'єкт. І ти дивишся на цю архітектуру, поза тим ти відчуваєш щось більше, глибинне. Йому от вдається створити, напевне, один з найкращих образів острога. Наполеон Орда зображує руїни, певне, ностальгуючи за минулим. Змальовує також подвір'я, оборонні споруди і навіть промислові об'єкти. Художник зупиняє та фіксує час. Діонісій Міклер займався парками, архітектор Бургініон складав креслення, а художник Наполеон Орда замальовував різні об'єкти. Історична Волинь надзвичайно цікавила митців-іноземців.